Вони померли не від ковіду, а від голоду. Мова йде про загиблих під час Голодомору 32-33 років. Напередодні дня вшанування пам'яті цих подій невідомі в Запоріжжі понівечили меморіальні дошки, встановлені на фасаді колишнього будинку Маляти, де в той період загинули від голоду сотні дітей. Обурена Анастасія Таці дізнавалася подробиці. 28 листопада в Україні відзначатимуть День пам'яті жертвам Голодомору. У Запоріжжі у цьому будинку немовлят у 30-х роках померло близько 700 дітей. Вшанувати пам'ять щорічно сюди приходять небайдужі запоріжці. Але деякі містяни зухвало віднеслись до цієї історичної пам'ятки. Розбили і облили чорною фарбою. Меморіальна дошка, встановлена в пам'ять загиблих від Голодомору дітей, постраждала від рук невідомих. Акт вандалізму стався в колишньому будинку «Малятка», де в 30-х роках загинули сотні малюків. Однак однією капостю невідомі не обмежилися і на додачу зруйнували пам'ятний знак від Української православної церкви. Його частина відкололась і просто впала. Деякі мешканці Запоріжжя не приховують своє обурення діями невідомих. Вони вважають, осквернити пам'ять загиблих дітей у цій страшній трагедії – справжній гріх. Ну, это вандалы. Ну что, я больше не нахожу никакого слова. Руки отбивать надо. Ну, больше ничего не могу сказать. А вот по поводу этого, это такой, это грех такой перед детьми, вообще на колени надо встать. Перед вот этим вот, что здесь произошло. Ну, я не знаю, мне кажется, что у нас Запорожье, я не знаю, за Украину, но оно вырождается. Працівники комунальної служби вже відновлюють пошкоджені меморіали, а запоріжцям хочеться нагадати, що 28 листопада українці вшановують пам'ять загиблих земляків у часи Голодомору. І попри карантинні обмеження, кожен може віддати шану, не виходячи з дому, запаливши свічку пам'яті у вікні рівно о 16-й годині. І таким чином долучитись до загальнонаціональної акції.